Сіль Ужок, і там є Ужанська група мінеральних вод. Наприклад, село Ужок має 14 мінеральних джерел. В одному селі є 14 мінеральних джерел. І відповідно, це є Ужанська група, вона не використовується взагалі в ніяких лікувальних цілях, там нема санаторіїв, баз відпочинку, там тільки місцеві для своїх потреб використовують воду. Ну і третя велика група, це є Міжгірська група мінеральних вод. Це мінеральні води долини річки Репинка, де ми з вами зараз, Келичинське та Сойминське мінеральне джерело. Ну і сюди частково відноситься мінеральна вода з курорту Шаян. Шаянська мінеральна вода. Міжгірська група вирізняється тим, що це води унікальні, конкретно ця, яку ми пили, і слідуча, яку будемо пити. Води, які не мають аналогу у світі. І Міжгірська група вирізняється тим, що це води з найбільшим дебітом. Дебіт – це є об'єми, які витікають з джерела. Наприклад, наша наступна зупинка буде в селі Сойми. Сойминське джерело має найбільший дебіт серед всіх джерел в Закарпатті. За одну добу, за одну сутку витікає 2,5 тисячі метрів кубічних води з цього джерела. Ну і на базі Сойминської мінеральної води діє санаторій Верховина в районному центрі місті Міжгір'я. Це дуже великі об'єми насправді, 2,5 тисячі метрів кубічних за добу. Ну і всі ці джерела розташовані на березі річки Репинка. І на березі річки Репинка знаходиться пам'ятник місцевому герою, місцевому опришку. Дивіться, з правої сторони пам'ятник, ось туди короби випасаються. Це є Ілько Лапей. Ілько Лапей – це є останній опришок в Карпатах. Опришківський рух – це рух, який зародився в австро-венгерський період. Це були так звані карпатські робінгуди, які грабили багатих, тим самим допомагали бідним та знедоленим. Ну, найбільший відомий опришок, безперечно, це є Олекса Довбуш. Про Довбуша, напевно, чули, якщо відпочивали в Івано-Франківській області на Прикарпатті, або якщо були в Трускавці, там їздять на екскурсію на скелі Довбуша у Бубнище, якщо там були, або якщо були в Ворохті, Яремчі, там також є скелі Довбуша, легенди розповідають про Довбуша і так далі. Ну, а в Закарпатті були свої національні герої, такі як Микола Шугай, який діє в селі Колочава Міжгірського району, такі як Григор Пинтявелет, який свою опришківську діяльність проводив на Мараморозчині. Ну, ось тут, на території сучасного Міжгірського району, опришком був Ілько Лапей. Пам'ятник йому бачили зараз, його вважають останнім опришком в Карпатах, оскільки 100 років тому він ще проживав, тобто в чехословацьку добу, на початку 20 століття, він був вбитий чехословацькими жандармами за свою опришківську діяльність. Тому це все опришківський рух, який зародився з австро-угорського періоду, з 17 століття і по 20 включно опришки проводили свою діяльність, останній Ілько Лапей. Ми з вами заїхали в село Репинне. Це вже передостаннє село перед районним центром міста Міжгір'я. Назва Репинне походить від слова рипи. Рипи – це так місцеві жителі називають вузькі стежки в горах. Інша версія – Репинне від слова скрипіння, рипіння. Немовби давним-давно пастухи вівчарі залишились на ніч в цих лісах, а вночі була сильна гроза, сильний вітер, і всі дерева скрипіли, рипіли. І це рипіння дало назву поселенню, яке ось тут виникає, село Репинне. В Репинному є своя дерев'яна церква. Ми її будемо бачити. Зліва сучасний храм, можемо бачити, православний. А трошки далі будемо бачити стару дерев'яну церкву. Дерев'яна стара церква, храм Дмитрівський, 18 століття. Греко-католицькі. В радянські часи греко-католицька віра була заборонена, місцева влада шукала неадекватних людей, які за пляшку горілки могли підпалити цілий храм. Ну і місцеві дізнались, що, так би мовити, планується замах на їхню церкву. І влаштували цілодобове чергування. Церкву підпалили, але вчасно загасили вогонь, таким чином зберегли цю пам'ятку до наших днів. Тому зараз під'їжджаємо в центр. З лівої сторони будемо бачити будівля школи трьохповерхова. І зразу же за школою, також зліва, біля дороги, Свято-Дмитрівський храм 18 століття. Дивіться, з лівої сторони. Бачимо новий дах, оскільки церква горіла в радянську епоху. І вже характерна ознака – будиночок, де раніше запалювали свічки під час богослужіння. Ну і всі наші храми зведені без жодного цвяха, нагадую. В деякій мірі з ними це зіграло злий жарт, оскільки церкву можна було розібрати, перевезти в інше місто і скласти обратно. І так зробили чехи, і в чехословацьку добу з Закарпаття було вивезено 20 дерев'яних храмів, які до цього часу можна оглянути в різних містах, селах Чехії,
які діючі там і використовуються. Але це все наші закарпатські дерев'яні храми, зведені місцевими умільцями. А ми з вами рухаємось далі. Зараз будемо бачити будівлю, яку будують більше ніж 40 років. Так званий Карпатський довгобуд. Ну і період Радянського Союзу 40 років тому на території Закарпаття почали будувати санаторії. Санаторій для працівників чорної металургії радянської промисловості. Будували, розпався Радянський Союз. Вже незалежна Україна будувала також як санаторій. Планували, що це буде звичайний санаторій на базі Соймінського родовища мінеральної води. Пізніше почали говорити, що це має бути щось на зразок Артека в Криму, тобто найбільший дитячий табір в Карпатах. Ну, будівля вражає масштабами. В першу чергу 11 поверхів. В горах рідко побачите висотку 11 поверхів, оскільки Карпати сейсмічна зона, тому висотки тут не будують. Формою нагадує багатопалубний корабель, який умовно пливе по Зеленому Карпатському морі. Ну і зараз ситуація наступна. Будівля готова на 95%, але чомусь її не добудовують і об'єкт не здають в експлуатацію. Чому так відбувається? Є декілька версій. Офіційна версія говорить про те, що на пагорбі, де знаходиться будівля, знайшли тріщину і щоб не було суву ґрунту, заморозили будівництво. Інша версія говорить про те, що просто там чиновники не можуть поділити, хто там буде керувати і так далі. Також є версія від місцевих старожилів, що будівля проблемна, оскільки побудована біля церкви, і вона в рази вище від храму, вона в рази більше, ніж церква. А вище, ніж церква, будувати не бажано, так думають старожили, тому, власне, будівля така от проблемна. Вона переходить з володіння до володіння, змінюються господарі, власники. На даний час, за останньою інформацією, нею володіє підприємство «Волинь-хліб-комбінат». Оде Волинь, де Закарпаття, яке має відношення хліб-комбінат до санаторії, мало хто скаже, але саме вони є господарями цієї будівлі на даному етапі. Ну і біля цього 11-поверхового корпусу вже є ресторанчик, який діє лікувальний корпус. Це все вже добудовано, це все використовується. Але ці спальні номери 11 поверхів, вони будуються більше ніж 40 років. От зараз з лівої сторони будемо бачити на пагорбі Закарпатський довгобуд, яскравий колір і нехарактерна архітектура. І можемо бачити, рядом дійсно є церква, яка в рази менша від цього об'єкту. От зараз прямо перед нами, лівіше, бачимо такий великий подужний комплекс, мав тут діяти, але завжди щось виникає. 47. Зліва від нас дорога до Турунського перевала і Івано-Франківська область. Дивіться, шановні, спочатку з правої сторони одна річка падає в іншу. Злиття двох річок в народі називається Соймення. І ми з вами заїхали в село Сойми. Село Сойми, яке славиться цим довгобудом і славиться мінеральною водою, яку з вами зараз будемо дегустувати. Так? Ось зараз буде вдачний ракурс, щоб це розгледіти. А зараз робимо поворот і дивіться, зліва буде чудово видно. Значить, все, що правіше, під красним дахом Мінська. Якщо в попередній воді було багато заліза, цій багато кальція. В одному літрі Соймінської води кальція стільки, як у двох склянках домашньої коров'ячого молока. Якщо в попередній Келичинській воді було багато вуглекислого газу, СО2, ці багато сірководню, H2S, хімічна формула, за відповідний характерний запах, в народі називають тухлі яйця. Цей запах зразу же почуємо, як вийдемо з автобуса. Да. І будемо бачити, де водичка витікає, дерев'яний постамент повністю покрився корочкою із кальція. Але цю воду вже використовують в лікувальних цілях, конкретно на базі цієї води діє санаторій Верховина в районному центрі місті Міжгір'я, куди ми з вами під'їжджаємо. Тому зараз під'їдемо, будемо набирати цю водичку, значить спробуйте, якщо вам вона більше подобається, можете попередню виляти, цю набрати в свою ємкості. Село Сойми, вода Сойминська. Кальцій і сіркопотень. Оскільки дегустуємо води залізисті,
води, в яких дуже багато заліза, які близькі до складу до типу Єсентуки, то так, як і в попередньому варіанті, набираєте повністю до горлишка, щоб там не було кисню, тоді водичка вам довше збережеться. От справа, дивіться, чудово видно цей комплекс тепер. За деревами. І під'їжджаємо до водички. Водичка прямо тут біля дороги, тому пробуємо і будемо рухатись далі на канатну дорогу. Після цієї мінеральної води, яка от справа, у нас зупиночка, крісельна канатна дорога. Зараз п'ємо воду, а далі будемо.